Село Радовичі, що на Турійщині, з роду віку ще не бачило такої кількості поважного люду. Народні депутати, очільники всеукраїнських організацій та асоціацій, обласні урядники та чи не усі голови територіальних громад області зібралися тут на регіональну політичну платформу. Проблеми місцевого самоврядування після децентралізації вирішили обговорити, так би мовити, ближче до народу. Та почали з приємного. Незаможним Затурцівській та Турійській громадам Асоціація міст України подарувала сертифікати на обладнання для шкільних кабінетів вартістю у 500 тисяч та мільйон гривень. Я вас вітаю. Земля, податки, суперечливе законодавство, затяжна реформація окремих державних структур, яка стримує роботу на місцях. Та найчастіше з проблемного голови громад називали брак коштів у місцевих бюджетах. І справа не лише у тому, що бідний з бідним об'єднався, бо основою для добровільної спілки громади часто обирали сусідські симпатії, а не прагматичні економічні розрахунки. Головний чинник, що стримує розвиток громад, це величезний обсяг повноважень, які держава передала на місця, але коштами не підкріплена. Таких зобов'язань без реальних грошей експерти налічили мало не на 700 мільярдів гривень. Не дивлячись на те, що кажуть, от гроші на місця, на вас дуже багато впало делегованих повноважень. Садки, школи, техперсонал, будинки дитячої творчості, табори, ну все скинули, там спецшколи, санаторні школи, все скинули на місця і насправді дуже важко навіть знайти кошти для розвитку. Тож, присутні на форумі народні депутати та лобісти місцевого самоврядування обіцяють виправити у держави рішення, щоб віддалені філії підприємств сплачували податки не за місцем реєстрації головної фірми, а там, де працюють. Окрім того, домагатимуться для місцевих громад збільшення бюджетоутворюючих податків. Зокрема, податку з доходів фізичних осіб. На початку децентралізації його обіцяли залишати на місцях на рівні 75%. Насправді ж громадам дістається лише 60%. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу, і не буде величезно, як то кажуть, землянин не летить на небесну ось, якщо не розглянуться це місце реєстрації, місце проживання або місце виробничих потужностей. А от якщо вам не додадуть 5% цих, оце з наступного року буде величезна криза. Окрім того, в уряді знову заговорили про вилучення з бюджетів громад 5% акцизу з розрібної торгівлі тютюном. Я думаю, що в кожному населеному пункті продаються цигарки. Якусь певну частину ви отримуєте. І замість того, щоб ми збільшили цей відсоток і боролися з нелегальною торгівлею, щоб у вас більше залишалося цього акцизу з тютюну, нам кажуть, ні, давайте от ми на аграріям перекладемо це, а вас заберемо цей акциз з тютюну, будуть платити виробники тютюнових сигарет. Ще раз вступитися за бюджети місцевих громад їхні лідери попросили у нардепа В'ячеслава Рубльова. Свого часу його правки до проекту бюджету України залишили акцизний податок на пальне у громадах, тим самим зберігши 10 мільярдів гривень. Дякую. Ще однією важливою складовою благополуччя місцевих громад голова Волинської облради називає залучення інвестицій і закликає усіх голів громад активно долучатися до процесу формування інвестиційного паспорта краю. Хай це буде не одне ОТГ, хай буде інше ОТГ. Хай він передивиться 5, 7, 8, 9, 10, всі 54 ОТГ, але він знайде щось те, що йому підійде. Він залишиться на місці, він буде нарощувати ВВП, він буде створювати робочі місця, і зрештою ті всі податки потім будуть надходити в ваші громади і наповнювати знову ж таки, якщо, ще раз повторюю, за тих 15%, і наповнювати власний бюджет теж. Завершили форум з переконанням, що попри децентралізацію, сила таки у єдності. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал.